Вітаємо вас в ефірі Суспільного мовлення. Юа Буковина. Вечірній випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. Приблизно 100 підприємців з Калинівського ринку та власників міських магазинів вимагали скасувати закони про ФОПів під Чернівецькою облдержадміністрацією. Вони підготували звернення та резолюцію до президента Верховної Ради України. На акції проголосували за резолюцію, в якій вимагають не тиснути на бізнес, скасувати закони про ФОПів і зберегти спрощену систему звітності. Якщо людина прийшла до мене, я хочу продати, я мушу скинути якусь ціну. Як я це буду в касовому апараті показувати? Я хочу єдиного податку, щоб я спокійно не думала цілий день, чи занесла я цей зошит чи в той касовий апарат, той килимчик, чи ту якусь вереточку. Щоб вислухали людей, перше, щоб зробили рік канікул податкових, чи як це можливо сказати. Друге, щоб розмитнення і оподаткування було прозорим. Підприємці передали звернення та резолюцію помічнику голови Чернівецької ОДА Івану Микитюку. Водночас в Києві також була акція ФОПів під Офісом президента. Голова комітету підприємців Едуард Курганський каже, якщо касові апарати запровадять, то побільшає перевірок та штрафів. Касові апарати є інструментом, з якого намагаються загнати підприємця в тінь. Далі він чуває свою незахищеність і починає домовлятися з перевіряючим. От, власне, штраф за те, що у вас не зійшлась каса, штраф за те, що у вас не зійшовся товар, штраф за те, що ваш продавець помилився в назві товару, коли його вибивав. За все це штраф, за все це приходять різні інстанції. І от таким чином ми перестаємо займатися роботою, ми починаємо тільки займатися захистом свого бізнесу. Коровійська сільська рада проголосувала за приєднання Коровії до Волоківської ОТГ. Вчора таке ж рішення прийняли на громадських слуханнях, на яких зареєструвалися 550 людей. Водночас, згідно із перспективним планом області, Коровія має входити до Чернівецької територіальної громади. За словами сільського голови Юрія Продана, в Коровії не хочуть об'єднуватися з чернівцями через кількість представників від громади, які будуть в раді міської ОТГ. Представницький відсоток зменшений до мінімуму, тобто представляти Коровію буде як мінімум за відсотком це пів депутата, тобто один депутат буде представляти і Коровію, ще, наприклад, якийсь відсоток Південно-Кільцевої і іншого її території, де населення вбачає, що інтереси цієї території, скажімо так, будуть нівельовані. З'єднавшись з Волоцькою громадою, ми будемо, до прикладу, я буду закруглювати біля 11 тисяч. Тобто це буде третина депутатського складу від усієї громади. 9 з 10 присутніх депутатів проголосували за приєднання села до Волоківської ОТГ. Ми запитали голову громади, чи погоджується на приєднання Коровії. До Коровійської сільської ради ще минулого року рішенням сільської ради Волоківської ми направили рішення про те, що ми запросили їх доєднатися до Волоківської ОТГ. Перший крок ми це зробили ще минулого року. В принципі, і вся громада в Волокі, і я, і сільський голова, депутати сільської ради, ми дотримуємося до закону про добровільне об'єднання громади. За словами директора департаменту регіонального розвитку Чернівецької ОДА Віктора Подорожнього, вносити зміни до перспективного плану ще можливо. Механізм фактичного приєднання до вже утвореної громади говорить про те, що ради мають прийняти відповідні рішення, пройти всю процедуру і отримати висновок обласної державної адміністрації на відповідність Конституції законам України щодо прийняття цих рішень про приєднання до вже утвореної громади. 20 грудня внесли зміни до закону про добровільне об'єднання громад. Згідно з ними, населені пункти мають об'єднуватися тільки відповідно до перспективного плану області, каже Віктор Подорожний. Відтак зміни до нього мають погоджувати в Кабміні. Ірина Капуш, Катерина Дремлюха, новини на Суспільному. Міська рада подасть до суду на власницю незаконної забудови на вулиці Героїв Майдану. Раніше інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю встановила, що у фірми, яка була власницею незавершеного будівництва, не було дозвільних документів на проведення робіт. Це зухвале будівництво, на жаль, не може бути подолано виключно повноваженнями Чернівецької міської ради. Там потрібні вже і активне сприяння і правоохоронних органів. Будемо позиватися і до суду, в тому числі про скасування реєстрації цього майна, тому що там
По факту було 120 квадратних метрів, стало 1200. Це сьогодні може бути скасовано виключно в судовому порядку, тому що відбулись вже подальші дії нотаріальні. Да? Недобудована вулиці Героїв Майдану була власністю підприємства «Краяни». Зараз вона належить Аліні Гемблюк. Її фірма подарувала недобудову, згідно з інформацією Міністерства юстиції. Раніше наші журналісти з'ясували, що минулого року у фірми двічі змінювалися власники. Вони обоє проживали в одному будинку з Аліною Гемблюк. Нам не вдалося сконтактувати із нею, її номер наразі неактивний. Чернівецька облдержадміністрація подала план ремонту доріг на затвердження Укравтодору. Про це сказав заступник голови облдержадміністрації Богдан Ковалюк. По області не існувало переліку доріг повного, який необхідно ремонтувати. Тому протягом січня місяця спеціальна комісія за рекомендаціями Кабінету міністрів розробляла цей перелік. Основні вимоги – це кілометраж має бути, а не відрізками. І це мають бути дороги до опорних закладів освіти. Тому 29 січня був такий перелік комісійно затверджений. Він включає кілометраж 50 кілометрів, 14 ділянків доріг. Раніше у публікації на сайті Кабміну йшлося про те, що Чернівецька область – одна з шести, яка не подала план ремонту доріг за гроші дорожнього фонду на 2020 рік. Обласні державні адміністрації мали подати його на погодження Укравтодору до 1 лютого. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Богдана Ковалюка, план подали вчасно. Однак в електронному, а не в письмовому форматі, як вимагали. Наразі це вся інформація. Я з вами прощаюся до завтра. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в ефірі.